Вітаємо, вітання. Час новин на Центральному. В студії працюю я, Людмила Дмитренко. І на початку коротко про головні події понеділка. Скільки коштуватимуть наслідки акції на підтримку Сергія Стерненка біля Офісу президента? В Україні фіксують збільшення цін на пальне. Українські полярники 25-ї антарктичної експедиції випадково розбудили кита. Під час акції на підтримку Сергія Стерненка у Києві мітингувальники пошкодили будівлю Офісу президента. Декілька тисяч протестувальників палили фаєри та кидали їх у бік будівлі. Фасад вони розмалювали фарбою, а табличку Офісу підпалили. Який зараз вигляд має Офіс президента та які збитки це принесе кошторису, знає наша київська журналістка Лідія Дмитрашко. Після суботньої акції на підтримку Сергія Стерненка будівля Офісу президента виглядає ось так. Розмальовані стіни, побиті вікна та підпалена табличка. Із графіті на стінах можна прочитати вимоги митингарів. Відправити у відставку Авакова та звільнити з-під варти Стерненка. Тепер на банк виходять кияни, аби сфотографуватися на тлі розмальованих стін. Мені це дуже не подобається. Я не представляю, як це можна так ізорудувати здання. Правда, всі недовольні президентом. Ну, такого робити, я вважаю, не потрібно. Як виглядає Офіс президента? Так, красиво. За 7 років це те, що заслужила наша країна. Отакі розрисовки на Офісі президента. В Офісі президента пошкодження будівлі оцінили у майже 2 мільйона гривень. Пояснити, за що така кругленька сума, представники фірми, що відмиватиме будівлю, не змогли. Ми прийшли просто подивитися. А чому ви прийшли за оборудовування? Цікаво. Але ж це заборонено. Скільки буде коштувати реставрація? Нам сказали, що ваша фірма буде займатися реставрацією. Чому 2 мільйони? Я перший раз таке чую. Побачивши журналістів, робітники, які до цього обговорювали, як прибрати фарбу з будівлі, пішли геть. Нам зовсім взагалі нічого не оціняли. А що ви тільки що робили? Дивились, на екскурсії були. А ви знаєте, що там прохід заборонено? Ні, не знали. Але ж до вас підійшли поліціянти. Ви ігноруєте це? Закон, да. На сайті Офісу президента повідомили, що якщо не розпочати змивання фарби впродовж 72 годин, вона в'їсться в граніт і сума збитків зросте. За моєю спиною ми бачимо зараз приклад не протестної акції, а бачимо приклад конкретного вандалізму. Тобто вчора ми мали велику акцію, яка мала сказати, донести до держави деякі думки суспільства на кшталт того, що треба робити з судовою системою, наприклад, активіста Стерненка. Але все це перетворилося на дуже потужну і брутальну акцію, яка зруйнувала практично пам'ятку архітектури. Втім, опозиціонери разом із волонтерами впевнені, сума збитків, що оприлюднив Офіс президента, завищена в рази. Від імені нашої громадської організації «Гончаренко-центрів», яких вже 11 працює по державі, ми готові за власний кошт оплатити, змити всі ці графіті, які там були нанесені на будівлю. І чому я готовий це зробити? Щоб показати обсяги корупції в Офісі президента. Друзі, вони заявили, що це все буде коштувати 2 мільйони гривень платникам податків. І я вірю, що в них би воно коштувало навіть і більше. А я вас запевняю, що максимальна ціна цих робіт – це 80 тисяч гривень. Після проведення акції було затримано одного учасника протесту, який саме вибив вікна на центральному вході Офісу президента. Те, що зараз коїлося біля Офісу президента, це був не мирний мітинг, а вакханалія брутального замовного насильства, заявив заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці. Пройшла акція протесту біля Офісу президента, і сьогодні дуже багато суперечок щодо цього. Я хотів би нагадати, що Конституція України гарантує кожній людині свободу зібрання. І це надзвичайно важливо. Я проти вандалізму, знищення будівель і пошкодження державних будівель, яке буде призводити до витрат бюджетних коштів. Це очевидно. Але, знаєте, до Офісу Путіна ніхто не підійде. Чи це означає, що в Росії все добре? На Банковій вже замінили розбиті двері на дерев'яні панелі. Загалом на приведення будівлі до ладу піде щонайменше 2 тижні. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васевич, Орест Пона, телеканал «Центральний».
У Києві сьогодні знову мітингували, цього разу підприємці. Учасники акції «SafeFOP» вимагали дати їм можливість працювати під час карантинних обмежень. В акції взяли участь понад 200 осіб із різних регіонів країни. На прапорах, що тримали в руках фопівці, зазначено, з якого регіону вони прибули. Загалом акція триває вже 100 днів. Підприємці вимагають залишити їх на спрощеній системі оподаткування та відмінити запровадження касових апаратів. Вимагаємо зберегти підприємництво в Україні, в першу чергу мікробізнес, який знищують адмініструванням додатковим, корупційними поборами, тенетами, фіскалізацією і вже тепер вибірковим обмеженням локдауну. Якщо закон, він повинен бути єдиний для всіх. Карантинні обмеження, якщо обмежуються мікропідприємці, повинні тоді всі піти на локдаун, а мікробізнес повинен залишитися зі спрощеною системою оподаткування як єдиною можливістю без корупційної складової працювати. Держекоінспекція спільно з представниками поліції провели рейд по місцях торгівлі первоцвітами. Останні належать до рідкісних і зникаючих видів рослин, більшість з яких занесені до Червоної книги України та охороняються законом. Купуючи квіти в метро або на зупинках громадського транспорту, кожен може стати співучасником знищення природи, зазначають в Держекоінспекції. Торгівля первоцвітами переслідується органами Національної поліції та Державною екологічною інспекцією і карає штрафом. В рамках статті про адміністративні правопорушення складаємо протоколи згідно цієї статті. Санкція за незаконну торгівлю і придбання червонокнижних рослин, таких як сон-трава, таких як підсніжник, таких як крокус чи шафран, складає від 1 700 гривень до 3 650 гривень на особу. В Україні фіксують збільшення цін на пальне. Тим не менше, попит на паливо не зменшується на заправках чи не щодня черги водіїв, щоб заправити свої автівки. Яку позначку наразі перетнула ціна і за чим пов'язаний такий ріст, про це розповість Анна Ружін. Станом на 22 березня ситуація на сайті Мінфіну наступна. Середні ціни на паливо. Бензин А95, преміум – 30 гривень 32 копійки. Бензин А95 – 28 гривень 98 копійок. Бензин А92 – 27 гривень 97 копійок. Дизельне паливо – 28 гривень 24 копійки. Газ – 15 гривень 79 копійок. З осені ми маємо значне подорожчання на пальне. Десь відсотків на 25 зросли ціни на бензин та дизельне паливо. Це пояснюється, зокрема, зростанням цін на нафту. Десь з жовтня по березень ціни зросли біля 50% на нафту в світі загалом. І, звичайно, це є таким орієнтиром для нафтотрейдерів, і вони, відповідно, теж реагують на зростання цін на нафту. За даними Держстату, у лютому 2021 року порівняно з лютим 2020-го ціна на бензин А92 була на 2,6% вищою і у середньому по Україні становила 26 гривень 7 копійок за 1 літр. Бензин А95 у лютому здорожчав до 27 гривень 19 копійок за 1 літр. Це на 2,6% більше, а дизельне паливо – до 26 гривень 35 копійок за 1 літр. Це на 2,1% більше. Окрім того, скраплений газ з лютого 2020 року до лютого 2021 року подорожчав до 14 гривень 58 копійок за 1 літр. Це на 23,1%. Кабінет міністрів почав шукати причину зростання цін на пальне і навіть почали вживати відповідних заходів. Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив під час прес-конференції за підсумками року роботи уряду під його головуванням. Була відповідна нарада під моїм керівництвом, проведена зі всіма залученими до таких процесів органами. Міністр економіки вчора проводив зустріч зі всіма мережами, які постачають паливо і торгують в роздріб. Дійсно є ситуація, ми її бачимо, всі її бачать, ціни зросли.
Шукаємо причини. Якщо вони об'єктивні і це ринок, добре. Якщо є якісь картельні змови, якщо є якісь зловживання на цьому ринку, всі контролюючі, перевіряючі органи отримали протокольне доручення Кабінету міністрів. Денис Шмигаль зазначив, наразі йде діалог з мережами. Все опрацьовується через Мінекономіки та Антимонопольний комітет, та ще цілим рядом залучених органів. Всі доручення дані, і вони відкриті. У Полтаві ж на заправках ціни різняться, залежить від мережі, яка продає паливо. Чи зміниться ситуація з цінами, кандидат економічних наук та незалежний експерт Олександр Хмелевський зазначив наступне. Ціни на нафту стабілізують. Я гадаю, що пік ми вже пройшли. Але тим не менше, варто пам'ятати, що весна – це традиційний період, коли здійснюються сільгоспроботи, коли люди починають більш активно подорожувати. Очевидно, це буде відбуватися і в Україні, тому попит на пальне він буде залишатися досить високим. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». У Лубнах громадськість і влада продовжують обговорювати можливість створення комунального підприємства із розподілу природнього газу. Міська рада свої аргументи «за» вже висловила, тепер черга за Лубенською районною радою. Але існує багато чинників, які безумовно потрібно ще детально вивчати, тому прийнято рішення провести круглий стіл за участю депутатів районної ради з профільних комісій та голів територіальних громад Лубенщини. Голова районної ради Тетяна Качаненко вважає, він допоможе найближчим часом ухвалити правильне та виважене рішення. Я тільки за іти з людьми в ногу і відстояти інтереси людей. Тому що дійсно щось потрібно міняти в даному напрямку. Я, голова районної ради, підтримую пропозицію створення, але за участю всіх об'єднаних територіальних громад з повними розрахунками, з фінансуванням і баченням, чи воно буде для наших громадян вигідно. Українським підприємцям планують компенсувати втрати за простій під час локдауну. Про це повідомив у Телеграм прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Оскільки підприємці тимчасово припинили свою діяльність внаслідок запровадження локдауну, прем'єр-міністр поставив завдання профільним міністерствам, аби ті розробили алгоритм відшкодування їм втрат. Держава підтримує людей у період жорсткого карантину в регіонах. За дорученням президента Володимира Зеленського обговорили сьогодні з міністрами механізми виплат компенсації підприємцям. Доручив Мінекономіки спільно з Мінфіном, Мінсоцполітики, Мінрегіоном і залученням органів місцевого самоврядування розробити алгоритм відшкодування втрат людям, які були змушені припинити свою діяльність через запровадження червоного рівня епідемічної небезпеки в їхньому населеному пункті. Поліцейські припинили діяльність фінансової піраміди за участю понад 55 тисяч вкладників. Останнім пропонували пасивний дохід від інвестицій у внутрішню валюту проєкту. Однак обгодівкувати таку валюту було неможливо. За скоєно організаторам може загрожувати до 8 років за ґратами. Деталі у сюжеті. Шахрайську фінансову піраміду викрили працівники департаменту кіберполіції спільно з головним слідчим управлінням Нацполіції. Встановили, що схему організували четверо чоловіків віком від 26 до 43 років. Фігуранти утворили власний веб-сайт, де пропонували вкладникам отримувати пасивний дохід від інвестування у бізнес, пов'язаний з продажем електротехніки та роботою таксі. Для інвестування громадяни купували сертифікати вартістю від 300 до 300 тисяч гривень. Організатори обіцяли прибуток понад 350% річних від вартості сертифікату у вигляді внутрішньої валюти. Внутрішню валюту пропонували конвертувати у криптовалюту, однак через технічні властивості сайту вивести прибуток було неможливо. Крім цього, ціна на криптовалюту була нижчою – у більш ніж 100 разів – від тієї, котру зазначили організатори. У шахрайську фінансову піраміду інвестували гроші понад 55 тисяч громадян. За попередніми даними, сума збитків сягає понад 150 мільйонів гривень. У результаті обшуків вилучили серверне обладнання, комп'ютерну техніку, гроші
банківські картки, чеки про купівлю іноземної валюти, подарункові сертифікати фінансової піраміди, чорнові записи та мобільні телефони. Працівники поліції провели 11 обшуків у помешканні та автомобілях фігурантів. Обшуки проводили одночасно на Київщині, Черкащині та у столиці. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. Анна Ружін, телеканал «Центральний». Збройні сили України, волонтерські організації, церква та Державна служба з надзвичайних ситуацій лідирують у рейтингу довіри українців. Про це свідчать результати останнього опитування Центру Разумкова, оцінка ситуації в країні, довіра до інститутів суспільства та політиків, електоральні орієнтації громадян. Дослідження було проведено соціологічною службою з 5 по 9 березня 2021 року методом інтерв'ю обличчям до обличчя за місцем проживання респондентів. Його результати нам телефоном прокоментував заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова Михайло Міщенко. Серед державних та суспільних інститутів найчастіше 70% довіра висловлюється до Збройних сил України. До волонтерських організацій 65%, церкви 64%. Також соціологи Центру Разумкова зафіксували високий рівень довіри громадян до органів системи МВС. Так, Державна служба з надзвичайних ситуацій має найбільшу довіру громадян з органів системи МВС – 63%. Державній прикордонній службі довіряють 60%, Національній гвардії України – 56%, Національній поліції довіряють 41% опитаних. Якщо порівнювати з результатами соцопитування, проведеного у період з 4 по 9 грудня 2020 року, рівень довіри до поліцейських збільшився на 4,4%. Також спостерігається високий у понад 50% рівень довіри до місцевої влади, добровольчих батальйонів, громадських організацій, ради міста, селища, села, в якому проживає респондент. Найчастіше недовіра висловлюється засобами масової інформації Росії, не довіряють їм 82% опитаних чиновникам, 80% не довіряють. Дуже низькою є довіра до суддів різних рівнів, так загалом судовій системі не довіряють 79%. Верховній Раді України не довіряють 77,5%, уряду 76%. Досить цікавим є те, що високою є недовіра до антикорупційних органів, таких як Вищий антикорупційний суд – 73% та Національне антикорупційне бюро України – 70%. Люди не довіряють всім тим структурам, які покликані боротися з злочинністю, сприймають їх як дещо одне ціле, незважаючи на те, що, як ми знаємо, між ними є суперечності між антикорупційними органами і прокуратурою, наприклад, але люди на ці суперечності не звертають увагу. Як зазначають соціологи Центру Разумкова, 71% українців висловили недовіру прокуратурі, 70% – комерційним банкам, Верховному суду – 69%, місцевим судам – 66%, Національному банку України – 60%. Дослідження проведене соціологічною службою з 5 по 9 березня 2021 року методом інтерв'ю обличчям до обличчя за місцем проживання респондентів. Було опитано 2018 респондентів віком від 18 років у всіх регіонах України, за винятком Криму та окупованих територій Донецької та Луганської областей. Теоретична похибка вибірки не перевищує 2,3%. Сергій Блавацький, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний». У столиці рибалка витягнув спінінгом хлопчика, який опинився на крижині. Відео порятунку дитини виклав Річард Горда на своєму YouTube-каналі. Розпочалося все із зйомок ролика на річці Десенка. Рибалка Річард Горда разом із другом Сергієм Булавським рибалили та експериментували із різними приманками. Водночас Горда знімав на відео весь процес для свого YouTube-каналу про риболовлю. А тоді дізналися про біду і побігли на порятунок дитини. Єдиним інструментом був спінінг, ним і виловлював малого із крижаного полону. Руки трясуться, трендец. Да ви вже все бачили, мабуть, на відео. Звісно, я вас дуже прошу, дітей к воді не допускайте. 11 років пар. Це добре, що у нас був спінінг з собою.
Я их закинул, как-то, я вообще не знаю, руки реально трясутся. Улов, можно сказать, слава богу, такой вот получился. Берегите себя, берегите в основном своих детей, запрещайте подходить им к воде, я вас очень прошу. Пізніше у мережі Facebook чоловік написав: «Подвигу ніякого немає, просто опинилися там в потрібний момент. Те, що кинув із першого разу влучив, це дякувати треба Богу. По-іншому не бачу. Другої спроби могло і не бути. Крига під малим тріщала. Дитина суха, здорова, та буде мати урок на все життя. Дивіться за своїми чадами і забороняйте підходити до води. Я майже відійшов і готуюся на наступну рибалку. Це не перший в мене випадок з дітьми за останні 6 років. Якось так». Розпочали другий сезон зйомок фільму про рятувальників. Вже у квітні розпочнеться показ другого сезону «Виклику» – першого серіалу про українських рятувальників. Раніше, починаючи з листопада минулого року, всі глядачі могли насолодитися цікавими історіями порятунку, познайомитися із героями стрічки та з роботою служби порятунку загалом. Так, 40 серій першого сезону зібрали схвальні відгуки та навіть очолили тематичні рейтинги, як популярна прем'єра. Тому творча група одразу ж розпочала роботу над продовженням картини. Зйомки другого сезону розпочалися з залізничного вокзалу. Головні ролі зіграють ті ж герої. Традиційна участь у зйомках беруть і реальні рятувальники ДСНС. 5-місячний Семен узявся встановити рекорд України. Сьогодні під пильною увагою тренера він повинен пірнути 11 разів за 1 хвилину. Плаванням хлопчик займається більше як півжиття, тобто 3 місяці, і за цей час вже багато чого навчився. Деталі у сюжеті. Вот решили сделать такой рекорд, потому что на самом деле уникальная такая способность, может нырять довольно-таки долго. Мама Семена каже, що вирішили встановити рекорд, коли в басейні випадково помітили незвичайні здібності малюка. І в одну тренування ми зняли відео, як Сеня ныряє. Неоднократно з тренером ныряв, і ми просто відправили своїм батькам, звісно, знайомим, просто відео. І знайомі всі були удивлені. Говорять, а як такий маленький ребенок, взагалі, йому вже тільки 5 місяців. Як у справжнього спортсмена, перед рекордом ретельна розминка. Коли все готово, хлопчик занурюється під воду. Попытка рекорда – максимальное количество ныряний грудничка за 60 секунд в исполнении Семена и Сергея тренера. Однак після кількох занурень щось пішло не так. Як з'ясувалося, спортсмен ненароком ковтнув води. Але малий плавець виявився дуже наполегливим і хоч не з першої спроби, але рекорд усе ж було встановлено. Мама хлопчика та інші присутні не стримували емоцій. Являємо нового рекордсмена України. Самий молодий рекордсмен. 5 місяців, 1 неділя від роду, який за 60 секунд зробив 11 послідовних нирків. Ура! Мама каже, що на досягнутому не зупиняться. Нравится нам заниматься, будем продолжать заниматься плаванием, а подрастет Семенчик и уже решит, нужна ли ему спортивная карьера в этой сфере. Але рекорд був не єдиною метою для популяризації, щоб батьки не боялися приводити плавати дітей віком від 1,5 до 2 місяців. Це добре зміцнює м'язову систему, імунну та дихальну. Плюсів дуже багато. Українські полярники 25-ї антарктичної експедиції випадково розбудили кита. Про це написав на своїй сторінці у Facebook системний адміністратор експедиції Євген Прокопчук. Він повідомив, що науковці вийшли у море у справах. Здалеку вони помітили спину кита, який довго не ворушився. Коли човен пропливав повз нього, це сполохало велетня. Всю зимівку зустріти китів було для нас великою вдачею, а ось тепер ці чудові велетні в нас буквально за кожним кутом. Виходиш в океан по справах і мимохідь будеш кита, який мирно спить. Він був не дуже радий, що ви можете побачити на відео, а от ми були в захваті. А на сьогодні це все. В студії працювала Людмила Дмитренко. Бажаю всім гарного вечора в колі близьких людей і в компанії нашого телеканалу. Побачимось!